кожен, хто потрапив у складні життєві обставини, має можливість звернутися до центрів соціальної допомоги. Зокрема, в Ужгороді діє заклад соціально-психологічної реабілітації. На базі закладу працює денний стаціонар для осіб від 7 до 35 років. І щоб відновити психологічний та фізичний стан, спеціалісти надають допомогу від психологічної до юридичної, у тому числі консультації телефоном. Надання комплексної допомоги психологічної, соціально-побутової, соціально-медичної, інформаційної, соціально-педагогічної та юридичних послуг, консультації з питань застосування норм законодавства, допомоги в оформленні документів, забезпечує захист реалізацію прав дітей, молоді, сімей, зокрема, шляхом представлення їх інтересів перед третіми особами. Підхід до кожного пацієнта центру індивідуальний і залежить від конкретних потреб. Але останнім часом найбільш актуальною проблемою є сім'ї переселенців зі сходу країни. То якщо це є сім'я з дітьми, звичайно, ми беремо на себе зобов'язання, допомагаємо влаштувати в садочок, школу дітей, да? Допомогти працевлаштуватися і, як казав Василь Петрович, представляти інтереси цієї особи в різних структурах і допомогти їй здобувати ті соціальні послуги, на які ми всі маємо право. А от у Перечині діє соціальний центр матері та дитини. Це єдиний в області заклад такого типу. Він створений, щоб запобігти випадкам відмови матері від новонародженої дитини. Тут також надають комплекс психологічно-соціальної допомоги. Враховуючи соціально-економічне становище, ми повинні розуміти, наскільки складно нашим мамам. Можливо, бувають моменти, коли ми не завжди згідні з їхньою поведінкою, з їхніми судженнями. І для того ми проводимо корекційну роботу, для того, щоб людина не шкодувала себе, а брала себе в руки і могла забезпечити як і себе, так і свою маленьку дитину. Одночасно такий центр має змогу обслуговувати 10 матерів на 7-9 місяці вагітності. І стільки ж новонароджених дітей до 18 місяців. Окрім цього, є і гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Тут дітям допомагають соціально адаптуватися та готують їх до самостійного життя.